трьох років в нашому місті з ініціативи міського голови діє конкурс проєктів для громадських організацій, в рамках якого всі небайдужі представники громадських організацій мають змогу подати проєкти, ідеї до міської ради та отримати кошти з бюджету на втілення їх в життя. Так, у цьому році одним з переможців була громадська організація «Арсенал», яка виграла проєкт «Давай говорити українською», який щойно так красиво закінчувався у малому залі міської ради. В рамках проєкту було виготовлено поліграфію, яка покликана популяризувати українську мову у побуті наших містян. За перемогу у міському конкурсі ескізів в рамках реалізації проєкту «Давай говорити українською» у номінації «Закладинка» нагороджується Анна Галак. А ось перший малюнок і журавлика на цьому роботі. Нагороджується за перемогу також у номінації «Закладинка» Олена Шульц. Ти показує всім, де твоя робота. Де твоя робота? Знайдемо? Так. У номінації «Плакат-календар» нагороджується Тетяна Клименко. Будь ласка, це ваша грамоту. Ми зараз ще раз заходимо. Тепер стій для фото грамоту. І грамоту ваша. Молодець. Поліна Лубінець нагороджується у номінації «Кишеньковий календар». Будь ласка, це від поліграфії. Тримай. О, це твоє. У номінації «Навінка» нагороджується Крістіна Миненко. Яка з них? О, яка гарна сьогодні з Криною. У номінації «Закладинка» нагороджується Тетяна Куделя. У номінації «Наливка» нагороджується Богдан Рибний. Тримай грамоту. Тримай все. І повертайся, щоб мама сфотографувала. Повертайся. Стій. Вставай, сідрі. Є? Стій. Це твоє. Це теж твоє. Забирай. Молодець. Дякуємо учасникам проєкту, дякуємо переможцям, бажаємо вам натхнення. Хочу висловити подяку всім діткам, які надали свої ескізи і взяли участь у конкурсі малюнків. Так співпало, що наліпки, календарики і закладинки вийшли друком саме на День української писемності та мови. І першими, хто отримав ці роботи, це були працівники міської ради. Тож велика подяка дітям, які взяли участь. Це тепер велика вагома подія в їхньому житті, адже їхні роботи побачив все місто. Тож ще раз хочу висловити подяку діткам і їхнім художнім керівникам, які вивчили таких гарних юних художників. Не зупиняйтеся на досягнутому. Дуже приємно, що в даному конкурсі прийняло участь так багато наших містян. Відділ був просто завалений ескізами наліпок, плакатів, календарів. Були навіть роботи об'ємні, які можна було пощупати. Ми не змогли їх виготовити в поліграфію, однак ажіотаж був надзвичайно великий. Дуже багато учасників. Саме тому у кожній номінації є як мінімум по два переможці, а в деяких навіть довелося обирати 3-4 переможці, тому що робіт було надзвичайно багато, і вибрати одну було просто неможливо. Роботи надзвичайно красиві. Я дякую ще раз всім учасникам, всім переможцям. Ми запрошуємо вас до співпраці у майбутньому, адже творчість, малювання – це найкраще, що може бути, тим більше, коли це направлено.
направлено на популяризацію всього проукраїнського. А в даному випадку ми всі популяризували українську мову у побуті. Адже саме це було метою проєкту «Давай говорити українське», який сьогодні так гарно завершився врученням надзвичайно красивої поліграфії всім навчальним закладам, музейним закладам нашого міста.